І тепер до спортивних новин. Дніпровська пара фігуристів Артем Даренський і Софія Голіченко повернулися додому із зимової олімпіади. На командних змаганнях у Пекіні наш дует за підсумками короткої програми посів 9-те місце у парному катанні. Про свій виступ, карантин та умови проживання в олімпійському селищі з перших вуст – далі в сюжеті. Дніпровська юніорська пара Артем Даренський і Софія Голіченко за останні 3 місяці стрибнули вище голови. Чемпіони України, учасники Чемпіонату Європи і Олімпійських ігор. На льоду Пекіна впоралися з хвилюванням та показали свій поки що найкращий результат, кажуть фігуристи. Це, скажімо, зовсім інші змагання, на яких ми участвували. Вони відрізняються дуже сильно від Чемпіонату світу і Європи. Опять же, командні змагання – це абсолютно… Они недавно появились, и это очень интересные соревнования, так как по факту вся команда с тобой участвует, тебя поддерживает. Это тоже очень приятный опыт. Откатали достаточно неплохо. В связи с событиями, которые там произошли, мы откатали только две тренировки. Одну перед стартом и предстартовую. И достаточно неплохо откатали свою короткую программу. Наверное, даже немножко лучше, чем на чемпионате Европы. Тим більше, ніж із суперниками, молоді спортсмени змагалися на Олімпіаді з COVID. Щодня здавали тести. Один з Артемових виявився позитивним. В перший же день у нас 3 спортсмена попало під карантин. І, собственно говоря, 5 днів ми не катались взагалі. Сиділи на карантині мій спортсмен і ще 2 одиночника. Тобто у нас під загрозою були командні змагання. Слава Богу, закончилось это все хорошо. Буквально там за день у нас показал негативный тест, и ребята могли выйти. Через COVID в Олімпійському селі діяли жорсткі карантинні правила. Воно було закрите, ми не могли виходити, нам запрещено було виходити за пределы деревни. Поэтому мы находились либо в деревне, либо на катке. Мы всегда находились в масках, только у себя дома мы могли снимать маски, у себя дома и когда мы кушали, и все. А все остальное время мы находились в масках, и когда на лед выходили, тоже снимали, и все. На Олімпіаді в Пекіні 17-річна Софія і 20-річний Артем в парному катанні протистояли найкращим фігуристам світу – Сполучених Штатів Америки, Канади і Росії. Увійти у першу десятку – це на сьогодні максимум їхні можливості, вважає тренерка Лілія Батутіна. Тренерська пара, тому вона ще сира, молода. Но тем не менее, мы ставили себе задачу, мы понимали, что нам нужно попасть на командный турнир на Олимпийские игры. И, собственно говоря, еще за год, как только мы стали в пару на Олимпийских играх, ребята откатали чисто так, как и хотелось бы. На даний момент це максимально можливий результат. Проте вдома відпочивати фігуристам ніколи. Наразі вони готуються до чемпіонату світу з фігурного катання. Він відбудеться у французькому містечку Монпельє наприкінці березня. В'ячеслав Куліш, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».